коли є можливість, коли нормальна погода, нормальні умови, завжди велосипед дуже добре. Тренування зранку на велосипеді. Велосипедом в Києві, на жаль, поки що не комфортно просуватись. Нам розроблена програма. Я впевнений, знаю, що в цьому році ми вже влітку запустимо зараз маршрут з Троєщини сюди, до Європейської площі, до Майдану, де можна буде розмітка буде зроблена. Але нам потрібно зробити так, щоб на велосипеді можна було комфортно пересуватись. Звичайний, нормальний, комфортний від транспорту, екологічно чистий і дуже цікавий, дуже корисний для здоров'я. Ми зараз розробляємо зону для велосипедистів на Труханово острові, парк Дружби народів. Подалі нам потрібно розробити такі ж самі шляхи по місту Києву, але перед тим, як розробляти, нам потрібно лад навести з паркуванням. Чекаємо, навіть сьогодні ми не маємо можливості, я не хочу говорити, оправдовуватися, але ми не маємо можливості, зараз чекаємо, подали всі документи в Верховну Раду, чекаємо законопроект, коли ми зможемо штрафувати автівки, які стоять на тротуарі, навіть на велосипеді, пішки дуже складно просуватись. Я думаю, где-то сегодня с утра проехал порядка 25 километров. Мы заметили нижнюю планету.